Продовжуємо обговорювати оперативну обстановку в Україні. І зараз до нашого телемарафону долучається наступний гість. Це Віталій Кім, голова Миколаївської обласної адміністрації. Пане Віталію, вітаємо вас. Добрий вечір, ми з України. Всі з України. Пане Віталію, отже, яка наразі оперативна обстановка в області, як минула доба? І взагалі на брифінгу ви говорили про те, що ситуація ще небезпечніша, ніж два тижні тому. Поясніть, чому це так? Ситуація небезпечніша, ніж два тижні тому, через те, що до обстрілу ФРСЗО всього міста, так, та інших районних центрів та маленьких сіл, чи ОТГ, додались обстріли зі ствольною далекобійною артилерією «Піон». Вони щодня працюють по місту та по іншим містам, а «Піони» завдають більше шкоди, і в нас почали з'являтися жертви у цивільного населення. Сьогодні загинуло в Баштанці дві людини. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, з чим от ви пов'язуєте ось цю інтенсивність обстрілів і фактично використання вже ось цього виду озброєння далекобійного? Я пов'язую це з успішними діями ЗСУ на фронті. І, ну, якщо там кажуть, що у нас є вогнева перевага навіть над ворогом, але він використовує свої гармати на цивільне населення та цивільні об'єкти для того, щоб там командуванню своєму написати, що були уражені багато цілей для того, щоб собі там БЧС закрити. Тому вони не можуть знайти наші підрозділи військові, бо стріляють там в тому числі, я не кажу, що вони не стріляють по військовим, по ним дуже багато обстрілів, але в тому числі вони стріляють по громадським, по цивільним об'єктам, для того, щоб ну, там, розказати, що вони молодці. Плюс те, що вони хочуть, щоб ми налякалися. Для того, щоб суспільна така думка була, що росіяни стріляють, мають якісь там сили, страшні вони, а не смішні. Пане Віталію, і зважаючи на це все, як поводять себе люди, місцеві мешканці? Тому що ми знаємо, що багато хто тимчасово перемістився в більш безпечні регіони, але так чи інакше складається ситуація, але люди починають повертатися. То що з цим на Миколаївщині? Я особисто раджу, якщо є можливість не повертатися в Миколаївську область, там Миколаїв, ну не всю Миколаївську область є там безпечні місця, то не повертайтеся. Тиждень-два треба розібратися в ситуації, як воно буде надалі розвиватися, бо зараз небезпечніше. Але з огляду на термін, який люди провели не на батьківщині чи не в рідному місті, люди повертаються, бо може гроші закінчилися, може терпіння закінчилося. Ті люди, які не виїжджали, в них взагалі звичка вже до обстрілів є, і ну, це не добре, це погано, але це певний досвід, і вони більш безпечні, ну, зверхньо ставляться до цих обстрілів, скажімо, на жаль. Але просто. Так, але ви говорите про тиждень-два, треба почекати, подивитися, яка буде обстановка, чому такий час відводите? Ну, я не зможу через тиждень-два сказати, що робити. Через тиждень-два зможемо проаналізувати, що робити далі, подивитися, що змінилося за тиждень-два, чи безпечніше місто стало. А пане Кім, скажіть, будь ласка, скільки зараз населених пунктів на Миколаївщині знаходяться під тимчасовою окупацією орків? І яка ситуація на Снігурівщині? Я знаю, скільки сіл знаходиться під окупацією, але не можу цю інформацію вам надати. Снігурівка знаходиться під окупацією і в тому напрямку якраз і проводяться бойові дії, в тому числі один із фронтів. Тому теж не буду коментувати. Бо зараз там гаряче і військові... Добре. Ну, да, а добре. Щодо гуманітарної ситуації в цих населених пунктах, ви можете нам прокоментувати? Так, ми виплачуємо зарплатню бюджетним робітникам на Снігурівці, на окупованих територіях, там взагалі на всіх територіях ми оплачуємо, крім Горохівської громади. Зараз там ми шукаємо шлях, як проплатити ці гроші. Щодо гуманітарної катастрофи, там не дуже добре, але в них є їжа, вода, в тому числі підвозять зі сторони Херсону окупанти їм там, але там були певні запаси у місцевих. Там не дуже гарна ситуація. Ну, вона не може апріорі бути гарною ситуацією, коли ти в окупації знаходишся. Але ну, маємо на зараз таку ситуацію. Вважаю, що найближчим часом нам вдасться
просунутися там і поліпшити наше тактичне становище. Зрозуміло. Спасибі величезне, пане Кім. Дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Мої рідні Миколаївщині вітання обов'язково передавайте. І тримайтесь, будь ласка, ми всі тримаємо кулаки хлопцям і дівчатам ЗСУ також. Спасибі величезне. Віталій Кім був разом з нами на прямому зв'язку.